На сході країни знову втрати. Минулої доби загинув один український військовий, повідомили у штабі. Окупанти здійснили 11 обстрілів. Найскладніша ситуація на півночі зони ООС. Ворог бив з артилерії та важких мінометів у районі Оріхового на Луганщині. Випустили майже півсотні снарядів. Сьогодні на лінії розмежування дві вогневі атаки з гранатометів окупанти цілили по Травневому та Луганському.